Одеське міське відділення Всеукраїнської громадської організації «Кінологічний союз України. Рідна природа» провело міжнародну виставку «Серед собак». Захід проходив протягом 2 днів на базі спортивного комплексу Національного університету «Одеська юридична академія». Привітав учасників лідер Української морської партії, почесний громадянин міста Одеси Сергій Ківалов. Ми вперше проводимо тут, на стадіоні Національного університету «Одеська юридична академія», виставку собак. И здесь представлены практически все области нашей страны. Здесь приехали даже с других государств на выставку для того, чтобы, ну, показать своего питомца. Такі виставки проводяться в нашому місті вже 30 років, починаючи з 1990 року. Їх мета благородна – пропаганда собаківництва і підвищення генофонду собак в Україні. Посмотрите, какие красивые, ухоженные, чистые. Я вообще безумно люблю собак. У меня всю жизнь, сколько я живу, и у моих родителей, у меня всегда в семье были собаки. И сегодня есть. Я очень рад, что такие красавцы сегодня посетили нашу выставку, посетили Национальный университет, юридическая академия. Мы никогда не проводили выставки собак. Всегда международные соревнования по спорту, дети, взрослые, а здесь стадион представлен для выставки самых красивых, самых лучших собак. Організатори виставки наголошують, що в Одесу приїхали представники з усієї країни зі 115 породами собак. Окрім міжнародної виставки, пройшла ще монопородна виставка, у якій взяли участь англійські бульдоги, лабрадори-ретривери, йоркширські тер'єри та вельшкорги-пемброк. Оцінювання учасників проводилось за міжнародними стандартами. Градація по оцінкам і присудженням титулів прирівнюється до міжнародним стандартам ІЦІ, які зареєстровані і наша організація. Организация в этой всемирной организации. Высшие оценки отлично, естественно, оценка очень хорошо, ну и есть такая неудовлетворительная оценка. Но присуждаются титулы победителям в своих классах, кобелям, сукам. На основании этих сертификатов они в дальнейшем могут закрыть чемпионов Украины, а при сегодняшних выставках международного образца ранга ЦЦИП они получают еще титулы кандидат в международные чемпионы. Протягом усієї виставки було дотримано всіх санітарно-епідеміологічних норм у зв'язку з пандемією COVID-19, зазначила керівник Одеського міського відділення кінологічної служби України. Мероприятие закрыто, так как карантин по ковіду, всі знаходяться в масках. Вот, но это раз в год мы проводим такое мероприятие, это большой праздник для кинологов. Спасибо огромное Сергею Васильевичу Кивалову, конечно, он очень помогает кинологии. Такой замечательный стадион. Конечно, это лучшее место в Одессе, и мы проводим здесь впервые. Люди очень довольны, фантастическое место. Виставка проводиться кожним клубом раз на рік. Усього в Одесі їх буває 8 щорічно. Собак оцінювали судді міжнародних категорій з усіх областей України. Дві міжнародні виставки собак всіх пород, які організував дуже замечательний клуб «Рідна природа». Будуть виставлені, я думаю, где-то более 100 пород собак. Будуть вибрані лучші щенки, лучші бебіки, лучші юніори. Я дуже рада, що предоставили таке замечательне місце. За довгі роки я вперше бачу таке шикарне місце для проведення виставки. Серед учасників турніру як новачки, так і чемпіони України і міжнародні чемпіони. Господарі учасників виставки розповіли про собак, поділились своїми враженнями та планами на майбутнє. Вони зазначають, що організація виставки була на високому рівні. Пришли похвастаться своими собаками. Есть чем похвастаться. Вот это наша старшая собака в питомнике, ему 5 лет. Вот он проехал всю Европу. Вот он чемпион многих стран. Он чемпион Украины, гранд-чемпион Украины. Это его дочечка. Стадион вообще просто шикарный. Вот, нет слов, покрытие, хоть оно и для людей, но для собак оно просто великолепное. Если нам еще разрешат здесь проводить турниры, это будет вообще замечательно. Королевский пудель, 5,5 месяцев. Мы сегодня с ним участвуем первый раз. Я ходила на выставке, конечно, но сама не участвовала с собакой. Ну, королевский пудель, такая собака престижная, поэтому одна из умнейших собак считается, и мне интересно, как он будет себя вести. Он себя чувствует красавцем. Как любой хозяин, мы ожидаем, конечно, победу.
победу. Очень хочется победить. В нашем классе мы идем в интермедиа, это промежуточный класс. Они очень характерные собаки, очень вольнолюбивые собаки, корги. Нужно проявлять настойчивость, чего лично мне не хватает очень. Поэтому учимся, воспитываем собаку и воспитываем себя. Організатори зазначають, що всі собаки, які представлені на заході, є дружелюбними та компанійськими. Якщо собака буде проявляти агресію до людини, то вона дискваліфікується. На виставку привів свою собаку і директор одеського зоопарку Ігор Біляков. У нас первая выставка вообще в нашей жизни, ну, в жизни собаки. Годрик молодой, ему год и один месяц. Он пока находится в группе юниоров. И мы вчера были на выставке, получили оценку «отлично». Отлично, ЦАЦ юниор. Он очень общительный. И он такой вот... Я всю жизнь держу молосов, но Бурбуля первый раз. И когда мы брали Бурбуля, там в интернете начитались про них всяких ужасов, какие они злые. На самом деле добрейшей души человек. Абсолютно без всякой злобы. Очень любит людей, очень любит собак. Кульмінацією фінального дня виставки стало нагородження та вручення іменного кубку лідера Української морської партії Сергія Ківалова. Абсолютним чемпіоном турніру став пудель, який вже має значні винагороди в Україні та за її межами. Ей 2 года с небольшим. Вот. Она очень известная уже собачка. Она выигрывала огромные Best in Show выставки, выигрывала в Швеции на первой своей выставке. И вот, конечно, нам эпидемия коронавируса подпортила слегка нашу выставочную карьеру, потому что мало выставок, в Европу невозможно выехать. Но это огромный праздник для нас и большое счастье побывать здесь и выиграть. Организация очень классная, правда, редко такого уровня организация бывает в Украине. Очень здорово, молодцы. Даже во времена сложнейшие ковид, да, ребята справились и сделали очень здорово свою работу. У майбутньому міжнародні виставки собак планується проводити в стінах Національного університету Одеська юридична академія на постійній основі. Адже популяризувати подібні заходи важливо. Студенти-волонтери Одеської юридичної академії допомагають притулку для бездомних собак і кішок, що знаходиться на околиці села Дачне Одеської області. Також під опікою представників Української морської партії притулок для тварин Ковчег. Політична сила регулярно проводить з'їзди зоозахисників і зоозахисних організацій, – де піднімаються питання про посилення боротьби з жорстоким поводженням з тваринами.